Ми зараз на кожну гру налаштовуємося як на останній бій. Нам обов'язково треба в кожній грі перемагати. Всі знають турнірну таблицю, дуже щільна. Ну, дуже щільна таблиця, і багато команд мають порівнювачок, так що ми на кожну гру налаштовуємося дуже серйозно, неважливо від суперника, тим більше, що знаємо, зараз такий був у нас графік трохи непростий, грали такі лобові ігри з лідерами, і ця команда теж дуже непроста, середняк першої ліги, дуже така крепка, бойовита, могли бути проблеми, була якась недооцінка, так що пішов дуже серйозно і тільки на перемогу. Особисто для тебе чекаєш з нетерпінням от наступного матчу? Ну так, на рідному стадіоні, в рідному місті, і, думаю, батьки там прийдуть на стадіон. Звичайно, хочеться зіграти, хочеться перемогти, вже немає ніяких там, не знаю, колишня команда є колишня команда. Так що ніякої там, я зараз граю за рух, і стоїть серйозна задача вийти в Прем'єр-лігу. Немає ніяких там поблажок, не буде нічого. Ми їдемо на серйозну гру, теж з одним з лідерів. Я думаю, буде цікава бойова гра. Так що чекаємо за терпінням. Ти сьогодні відзначився в такому стилі якогось такого страйкера. Немає зараз бажання поміняти позиції, можливо? Та ні, такі питання не піднімаються. Працюємо багато на стандартними положеннями, відпрацьовуємо різні моменти. Був період, що не могли забити за стандартного положення. Десь там попередніх іграх забили, зараз забив. Добре, що прорвало, і надіюся, неважливо, хто забиває. Важливо, що перемагає команда і добули три очка важливих. Так що це саме важливе. А те, хто забив гол, це вже таке. Ну і як для захисника, тебе, напевно, не може не тішити те, що команда не пропускає вже третій матч поспіль? Звичайно. Це психологічно дуже добре для, як для захисників, так і для голкіпера, для Роми. Ми всі для цього працюємо, дуже важко. Вся команда працює. Вся команда працює як на захист, так і на атаку. Так що так, ми більше, може, якісь там єдиноборства виграємо відборів, але вся команда дуже важко працює на цей результат, на цей ноль ззаді. Так що всім дякую за такий рахунок і за цю гру.